Пане Юрію, в першу чергу вітаю вас з днем народження. Минулого року вам виповнилося 75. І ваш тоді день народження, минулорічний, припав на жорсткий карантин. Те свято, яке ви планували, зібрати Палац Україна, влаштувати концерт, зібрати велику кількість артистів, не відбулося. Я не відсвяткував день народження, значить я на цей рік не додаю до свого віку. В цьому році теж я не святкую, як ти бачиш, у мене немає змоги, тому що я тут маю бути. Я залишаюся на 2 роки молодше. Хто першим вітає, хто першим телефонує, як вітають колеги-артисти? Першою людиною, яка очно прийшла мене поздоровувати, це мій сімейний лікар. Вона принесла мій портрет. Все біле, і фарби окремо, і кожен, хто приходив потім в гості, мав щось намалювати, волосся, губи. Ну і дзвонили всі мої друзі, і Пономарьов, і Зібров, і Божинська, і Бучинська. Найсмішніше це було, мені треба було душ піти, там помити голову, тривести себе. І кожну хвилину треба було виключати воду і говорити, а потім включати і знову виключати. Так сталося, що ваші онуки живуть у Сполучених Штатах Америки. Ви ще однією мовою розмовляєте? Чи вони англійською, а ви українською? Моя дружина українською з ними спілкується. Я спілкуюся з ними російською мовою.